Розповідають, що коли ще по Хрещатику їздив трамвай, на центральній київській магістралі можна було побачити літнього інтелігента в чорному смокінгу з білосніжними манжетами сорочки і краваткою метеликом. Він зупинявся на перехресті і, ні на кого не звертаючи уваги, міг годинами розмахувати руками, диригуючи уявним оркестром. Казали, що в минулому це був музикант, який згодом серйозно захворів і, зрештою, збожеволів. Але не спричиняв нікому лиха і привертав до себе увагу тільки оцими мовчазними рухами. Закінчивши свій німий концерт, маестро робив тривалу паузу, уважно прислухався до звуків автомобільних клаксонів і трамвайних дзвінків. Зачувши фальшиву нотку, він зривався з місця, вибігав на проїжджу частину вулиці і кидався слідом за транспортним порушником, погрозливо вимахуючи кулаками. Там же, на Хрещатику, і завершилася його кар'єра. Він потрапив під трамвай. Ще один дивак мешкав до війни в пасажі. Хлопець на ім'я Гриша, колишній школяр-відмінник, проявив себе здібним математиком. Однак ще в школі захворів на менінгіт і відтоді залишився душевнохворим. Його дивацтво полягало в тому, що він переходив вулиці, перестрибуючи на одній нозі прямокутні камінчики бруківки і подумки рахуючи їх. Збившись з ліку, Гриша міг різко розвернутися і так само пострибки податися назад. Міліціонер-регулювальник, який в ряди годи з'являвся на перехресті, знав про Гришкові витівки і навіть інколи зупиняв автомобілі, що зрідка проїздили вулицею. Переважно це були чорні «М»ки, чекаючи, поки Гриша добереться до протилежного тротуару. Доля бідолашного хлопця склалася трагічно. Він був єврей, тому після приходу до Києва німців завершив свій шлях у Бабиному Яру. Коли Гриша рухався туди в колоні по Великій Житомирській вулиці, він теж час від часу зупинявся і починав стрибати на одній нозі, рахуючи прямокутнички бруківки. У перший рік окупації Києва на Євбазі гастролювала баба Фрося. Це була вже літня жінка в чистій білій хустині, завжди всміхнена і дуже балакуча. Спочатку складалося враження, наче вона добряче на підпитку. Баба Фрося могла присікатися до незнайомого чоловіка і завести з ним розмову, причому говорила дуже голосно, привертаючи до себе загальну увагу. Об'єктами її випадів ставали саме чоловіки. Певно, колись хтось із них сильно зобидив Фросю, бо виступи її на їхню адресу звучали брутально. Вона не ображала чоловіків, навпаки, намагалася справити на них гарне враження, заграючи і непристойно поводячись з ними. Підійде до незнайомця, задере спідницю, а під нею немає нічого. І, підморгнувши, запитає: «Ну, як я тобі? Гарна дівка, геш?» Та найчастіше вона прогулювалась між торговельними рядами, наспівуючи непристойні пісеньки, що їх либонь сама їй складала. «Як за яром, яром, я дала аж чотирьом, п'ятий був жонатий, шостий злий, бо старий». Співаючи, баба Фрося ще й пританцьовувала. Цап по вулиці скакав, через раку гальмував. Зазвичай її супроводжував натовп малюків, вони гучно реготали. Дорослі розганяли їх, соромлячи: «Ну чого і ржете, мов дикі коні? Хіба не бачите, що це хвора людина?» Діставалася від базарувальниць і самій бабі Фросі. «Як тобі не соромно? І перед ким хизуєшся?» «Та чи є тобі чим хизуватися, стара карга? Тьху, безбожниця!» Зачувши таке на свою адресу, баба Фрося задирала спідницю і показувала лайливим жінкам своє озаддя. «Ось, поцілуйте!» Тоді вже реготували.
Сприйнявши це на свою адресу, він зупинився, зняв з руки лайкову рукавичку, вийняв з кобури пістолет і двічі вистрелив у бабу Фросю. Так само мовчки сховав зброю, знову натяг рукавичку і рушив далі. Останнім часом на київських вулицях можна було зустріти незрячого старця, котрого шанобливо називали «великим сліпим». Взимку і влітку він ходив босоніж, одягнений у білий халат, спираючись на дві палиці. Ступні його ніг мали червонясто-коричневий колір, певно були відморожені. Старий ступав однаково байдуже по снігу і по кризі, і по траві. Бабіч його супроводжували дві жінки, схожі на черниць. Минаючи повз церкви, вони всі утрьох зупинялися і хрестилися. Старий був зовсім сліпий. Замість очей на обличчі проступали рубці зліплених повік. На голові він теж нічого не носив. Голова в нього була лиса, і шкіра на ній такого ж червонясто-коричневого кольору, як обличчя і ступні ніг. Маршрут сліпого пролягав між трьома святинями – Володимирським і Софійським соборами та Михайлівською церквою. Побачивши великого сліпого в супроводі двох черниць, перехожі здивовано дивились на них, віруючі хрестилися, вклоняючись їм, дехто підходив до старця, просив у нього благословення і цілував йому руку. Що то були за дивики, ми ж пана з Євбазу не знали. Дорослі стверджували, ніби сліпий ясновидець, він передбачає майбутнє, а супроводжують його черниці з Фролівського монастиря. Інші заперечували, мовляв, це юродивий, божевільний, звичайний вуличний бродяга. Щоб там не казали, але великий сліпий був помітною постаттю в місті. Викликав до себе загальну цікавість і повагу. Навіть німці, які розстрілювали божевільних і бездомних жебраків, його не чіпали. Наприкінці липня 43-го року над Києвом пронеслася страшенна гроза. Нічне небо пронизували засліплюючі спалахи блискавок, гриміли такі розкати грому, наче в небі зависла ескадра бомбардувальників, одержавши наказ остаточно зруйнувати місто. Здригалася земля, тремтіли стіни будинків, з них сипалися на асфальт останні друзки віконних шибок, що ще де-не-де залишалися після вибухів бомб у перші тижні війни. Здавалося, настає кінець світу. Люди прокидалися серед ночі, запалювали каганці і молилися, готуючись до найгіршого. А вранці виглянуло лагідне сонечко, випаровуючи теплими променями калюжі, що утворилися після нічної зливи, і висвітлюючи статечні фасади стародавніх будівель, ніби прагнучи бодай хоч трошки прикрасити понівечене місто. Звечора ми з братухою зібралися на рибну ловлю. Налагодили саморобні вудки, накопали під базарними рундуками черв'яків і, щойно розвиднилось, рушили до Володимирської гірки, щоб звідти крутими схилами збігти до набережної Дніпра на наше постійне місце. Діставши Софіївського майдану, ми заціпеніли. Біля дзвіниці стовбичила юрма людей. Що вони тут роблять о такій ранній порі? Пройти мимо ми, звичайно ж, не могли, то й собі приєднались до натовпу. Між Софіївською дзвіницею і пам'ятником Богдану на Бруківці лежав величезний металевий хрест. Люди мовчки товклися довкола нього, раз по раз зводячи очі вгору, на високу баню дзвіниці. Під час нічної грози блискавка влучила в баню собору і звалила хрест на землю. Жінки хрестилися, похитуючи головами. Вони вбачали в цьому поганого знаку. Ми трохи постояли, дивуючись незвичній пригоді. Аж раптом...
акуратно зав'язаному шворочками спереду і на довгих рукавах біля долонь. В обох руках старий тримав дві обстругані палиці. Жінки, що супроводжували його, щось прошепотіли йому на вухо. Він кивнув лискучою головою, нахилився, поклав біля ніг одну палицю і обмацав рукою ребро хреста. Відтак підвівся, спрямував обличчя до сонця і тричі перехрестився. «Господь дає нам знати», – проказав він хрипким голосом, невідомо до кого звертаючись, чи до черниць, котрі стояли поруч, а чи до натовпу, що оточив хрест. «Скоро зміниться влада. Хай звершиться воля твоя». Він ще раз перехрестився, підняв з бруківки палицю і подався далі. Натовп мовчки розступився, даючи йому дорогу. Розділ 26. Прощання з Андріашем. У серпні на вулицях вивісили наказ коменданта. Мешканцям Києва, які не працюють в німецьких установах, необхідно протягом 3 днів залишити місто. Київ оголошується прифронтовою зоною, і в ньому запроваджується суворий режим. Пересуватися вулицями дозволяється тільки тим, хто має спеціальні посвідки. Цивільні особи мусять носити на рукавах пов'язки кольору залежно від службового рангу. В пообідній час відбулася наша остання зустріч з Андріашем. Ми чекали на нього у скверику на Володимирській, навпроти казарм, де розміщувались угорські вояки. Звідти повільно спустилися на Євбас до нашої нової квартири. Увійшовши до призамкуватої кімнатки з перекошеними дверима в похилому одноповерховому будиночку в дворі за цегляною брамою, Андріаш озирнувся довкіл і так само, як під час першого відвідання нашого помешкання в Михайлівському провулку, тепер уже посміхаючись, жартома запитав: «Партизани, бах-бах! Найн?» Відько розвів руками і відповів сумішшю слів усіх іноземних мов, які встиг вивчити. Мовляв, немає у нас уже і колишньої квартири, і взагалі мусимо вибиратися з Києва. Завтра вирушимо на село до тітки Віри. Андріаш помовчав, опустився на ослінчик, посадовив мене до себе на коліна і проказав: «Малий кіндер». Занурив пальці руки в моє кошлате волосся і раптом засвистів. Це була тужна мадярська мелодія. Від неї мене защеміло в горлі і виступили на очах сльози. Ніби раптом зникли ці задимлені стіни, розширився довколишній простір, і ми опинилися в безмежній гірській долині, де в небі кружляють казкові птахи. А з зелених, укритих густими деревами горбів, лине божественний наспів, схожий на молитовні пісні, що їх я слухав вечорами у хатині бабусі, з якою мене звела доля, коли ми розлучилися з мамою. Згадалася матуся, де вона тепер, і чи побачимося ми з нею ще коли-небудь. По щоках у мене текли рясні солоні сльози. Нараз Андріаш урвав свистіння і, дивлячись на Відька, проказав: «Скоро прийдуть ваші. Буде великий бах-бах, але ваші переможуть. Німець капут». Відько нічого не відповів йому. Вони розуміли один одного без слів. Мадяр провадив далі: «А коли б Андріаш спробував залишитися в Києві? Чи ви б виказали його новій владі?» Відько знов промовчав. Андріаш усміхнувся. «Андріаш не залишиться і не здасться в полон. Він буде бах-бах і, мабуть, загине». І вперше розповів нам про себе. Народився в селянській сім'ї. Батьки й досі вирощують хліб, мають трохи землі, садок, башти.
Що буде далі, ніхто не знає. Русин з Ольдатин наступають, німці тікають. Скоро Київ звільнять, але будуть жорстокі бої. Проллється багато крові. «Ваші близькі теж на війні?» – спитав Андріаш. Відько кивнув головою. «Дядько, двоюрідні брати. Звісток від них не маєте?» Відько ніяково повів плечима. «У мене вдома лишилася фрау», – признався Андріаш. «І малий кіндер», – показав на мене. «Менший, ніж він». На прощання Андріаш зняв з пілотки маленьку, завбіжки як копійка, алюмінієву іконку Богоматері. Їх носили майже всі мадярські вояки. І подарував мені. Я почепив її за вушко на сурову нитку і повісив собі на шию замість хрестика. Розділ 27. У тітки Віри. До тітки Віри ми з Відьком добиралися аж півдня. Здавалося б, до села Крюківка від Євбазу менше 20 кілометрів. Але ж у нас було ще й сімейне майно. Лантух з одягом і посудом, і найголовніший скарб – це пам'ять про маму. Госшвеймашина, корпус якої прикрашали червоні зірки і жовті серпи з молотами. Цей винахід Зінгера свого часу врятував нам життя, тож хіба могли ми не взяти його з собою? Тим паче, що були впевнені, мама повернеться до нас, і швейна машина залишиться для неї найдорожчим з усього, що ми врятували. Свій скарб ми повантажили на візок, який змайстрував на наших очах Петро Іванович. Ящичок на двох коліщатках від дитячого велосипеда, що став моїм першим транспортним засобом, пересування ще за часів, коли ми поселились у Михайлівському провулку. Щоправда, велосипед був триколісний. Переднє колесо більше, ніж два задніх. Бо свого часу Йосале забрав у майстерню Петра Івановича, збирався пристосувати під якесь незвичайне точило. Сам же Петро Іванович з Милою Григорівною і Миколкою Кайлом подалися на Житомирщину. Десь там, у селі по Варшавському шосе, мешкали родичі Милі Григорівни – поляки. І вони збиралися в них дочекатися звільнення Києва від німців. Тітка Віра зустріла нас радо. Звісно, побачивши своїх київських родичів, розридалася, а як почула, що нашу маму майже рік тому поліцаї схопили у Фастові і погнали до Німеччини, а чи кудись на примусові роботи, категорично заявила: «Віднині ми її діти». Тітка Віра була дуже імпульсивною людиною. У неї миттєво змінювався настрій, щойно побивалася від якоїсь сумної звістки і раптом, почувши дотепний жарт чи приємну новину, вирячувала округлі очі і заходилася сміхом, хоч на віях ще не висохли сльози. Вона приготувала нам, як на той час, щедру вечерю. Досі згадую величезні пироги, начинені печеним цукровим буряком з калиною. Здавалося, смачнішої страви я ніколи не смакував. Вночі чулися постріли німецьких зеніток. Десь у небі кружляв радянський літак. А вранці ми побачили на городах, на вулиці і навіть на стріхах хат якісь дивні папірці. Дорослі пояснили – це листівки. Підібрали і ми з Відьком такий папірець. Листівка всіх здивувала. Не своїм змістом, ні. Текст був зрозумілий. Мовляв, чекайте, скоро звільнимо вас від фашистської неволі. Незвичною була фотографія радянського визволителя. Молодий солдат у пілотці з погонами на плечах гімнастерки. А ми ж пам'ятали наших вояків, коли вони залишали Україну зовсім іншими. У кашкетах з козирками і в гімнастерках із стоячими комірцями.
від початку війни не надходило. На широкому столі розклали, мов скатертину, розмальований літерами і цифрами папір. Аркуш був склеєний картоплею із зворотних боків оголошень німецької влади, що густо розвішувались і в містах, і в селах, а також із листівок визволителів, а їх скинули минулої ночі чимало. Посеред аркуша стояла перевернута до лілиць тарілочка. На бильці її було виведено прямовисну риску, що спадала на окраєць. Відбувався сеанс магії, незбагненний для мене процес ворожіння. Жінки встромили вказівні пальці в денце перегорнутої тарілочки і викликали дух когось із небіжчиків. Мене до столу не допустили, тож я не чув, кого саме викликали і чи з'явився він на виклик. Це, мабуть, позначалося літерами, що потрапляли під прямовисну риску на тарілочці. Пам'ятаю тільки, що сеанс не розпочинали, допоки до столу не сіла моя тітка. Тарілочку могла зрушити з місця лише рухома сила, а такою була саме рука тітки Віри. Запитували жінків духа, котрого їм вдалося викликати, про те, що їх найбільше тривожило. «Чи живий мій Іван?» Відповідь із літерів, що підпали під риску на тарілочці, певно була позитивною. Бо далі та сама жіночка запитала, «А коли ж я побачуся з ним? Чи довго ще чекати?» Було й таке запитання. «Скажи нам, дух», – жінка промовила його ім'я так тихо, що я не почув, «чи скоро прийдуть наші?» Мабуть, відповідь теж була обнадійливою, бо хтось із жінок проказав, «Слава Богу, чекати вже недовго». Керувала цим процесом жінка років 20, а може й менше. Приходила вона із сусіднього хутора, де мешкала нібито в якоїсь родички, але була розумною і незвично чутливою до самітніх жінок. Уміла знаходити з ними спільну мову, проникнути в їхні душі і дати поради. Тож вони поважали її, незважаючи на її вік, хоч виглядала вона набагато старшою. Носила темний одяг, завжди в чорній хустині, очі сумні, обличчя похмуре. Ім'я у неї теж було якесь незвичне – Фаїна. Це вона залучила сільських жіночок до таємничого процесу магії. Згодом доля звела нас із нею уже у звільненому від німців Києві, і Фаїна Йосипівна Малинська розповіла про те, що їй випало пережити. Розділ 28. Людина з того світу. Батько мій був запеклим уболівальником київського «Динамо». Не пропускав жодного футбольного матчу. Написи на тодішніх афішах про наступну зустріч команд з футболу, що їх наклеювали на вуличних круглих рекламних тумбах, зустріч відбудеться за будь-якої погоди, його не стосувалися. Він героїчно висиджував обидва тайми матчу в престижному 12-му секторі стадіону «Динамо». І коли на дворі стояла літня спека, і коли довкола панувала злива, і коли траплялося, восени вже кружляли перші сніжинки. Тато працював вагоноводом. І майже щотижня у нас вдома збиралися його друзі, колеги по депо, також щирі прихильники київських динамівців. Розмови за столом точилися виключно про футбол. Жваво обговорювались останні матчі, а прізвища відомих футболістів Трусевича, Бутусова, Кузьменка, Іцковського, Клименка, Махині повторювалися так часто, ніби ці люди стали вже членами нашої родини. З дитинства я наслухалась про них безліч легенд і неймовірних вигадок. Скажімо, що у славетного київського форварда Бутусова, коли він виходив на поле, нібито на правій нозі була червона стрічка, що означала смерте.
А от найкращий наш воротар Іцковський одного разу побився об заклад, що візьме пенальті від Бутусова. І таки впіймав м'яча, але у нього зламались аж два ребра. Пам'ятаю ще одну тодішню легенду про Бутусова. Нібито під час зустрічі київських футболістів з турецькими у Стамбулі ворота турків захищала тренована мавпа. І ніхто їй не міг забити гол, так спритно вона відбивала м'ячі. Це вдалося зробити тільки киянину Бутусову. Таких вигадок про київських футболістів можна було почути багато. 22 червня 1941 року мало відбутися відкриття нового стадіону за Бесарабкою, праворуч від собачої стежки на схилах Черепанової гори. Звичайно, тато заздалегідь подбав про квитки. І ми вирушили на спортивне свято всією сім'єю. Татко, мати, я і мій менший братик Аркашка. Та дістатися до стадіону нам не судилося. На вулиці зібрався натовп. З довгих гучномовців, що висіли на дерев'яних стовпах, пролунало тривожне повідомлення. Почалася війна. Батько мій, як і більшість тогочасних громадян, був великим оптимістом. Звісно, це повідомлення схвилювало його, але прощаючись з мамою перед відправленням на фронт, він посміхався. «Це ненадовго. Ми розтрощимо німчуру. Будь певна, десь через 2 місяці я вже повернуся. Принаймні Новий рік зустрічатимемо разом». Ми теж вірили, що невдовзі все це скінчиться. Адже стільки років наші вожді, преса і вчителі запевняли нас, що Червона армія найміцніша у світі, непереможна. Та не минуло й 3 місяців, як німці були вже в Києві. У вересні, після того, як згорів Хрещатик, на стінах будинків вивісили оголошення. У понеділок, 29 вересня, всім жидам Києва і околиць з'явитися на ріг Великої Дорогожицької і Дегтярьовських вулиць, при собі мати документи, коштовності і теплий одяг. Хто не виконає це розпорядження, буде розстріляний. Всі ми думали, що німці везуть нас на переселення. Сусіди, проводжаючи нас, навіть просили повідомити їм свою нову адресу, коли ми прибудемо на місце проживання. Ми йшли втрьох, тягнучи за собою невеличкий візок з пожитками. В натовпі поширювались чутки, ніби на серці на нас чекають ешелони, і ми пришвидшували ходу, боячись спізнитися на поїзд. Перше хвилювання охопило нас, коли ми побачили, що у бабіч Дорогожицької вулиці стоять німці в зелених мундирах з білими бляхами на грудях. Поміж ними були й гестапівці в чорній уніформі. Обличчя в них похмурі і дивляться на нас непривітно. А далі стирчали протитанкові їжаки і огородження з колючого дроту. Це викликало переляк. Документи, коштовності, аусвайс раптом залунали гучні розпорядження. Німецькі солдати з автоматами на шиях утворювали довгу шеренгу. В руках вони тримали лантухи, в них скидали наші документи і цінні речі. Тепер стало зрозумілим, це ніяка не евакуація. Нас женуть кудись на загибель. Прохід звужувався, попереду був бабин яр. Поміж деревами обабіч ланцюгом вишикувалися автоматники з вівчарками. «Шнель, шнель!» підганяли вони натовп. Довелося бігти, а за земляним насипом яру було чути стрілянину. Люди наче закам'яніли. Їх штовхали вперед палицями, зривали з них одяг, спускали собак. Діти й дорослі перебігали з місця на місце, несамовито репетуючи від переляку. Ми з Аркашою, мов ошелешені, кружляли на
на землі. Коли прийшла до тями, біля мене не було вже ні мами, ні братика. Довкіл не вщухали крики збожеволілих людей, хтось істерично реготав, хтось ридав, а якийсь зовсім голий дідусь стояв навколішки і цілував землю. Попервах не могла збагнути, де я. Аж ось побачила над собою чиєсь знайоме обличчя. Дівчина в розірваній блузці схилилась наді мною і проказала: «Фаїно, не впізнаєш мене? Це ж я, Мурка, твоя однокласниця». І враз пригадалося, напередодні війни, в суботу, в нашій школі на Ірининській вулиці відбувався випускний вечір, і ми з Муркою вдвох співали модну пісеньку про наше улюблене місто. «Мурка, а як ти опинилася тут?» – запитала я. «Про це потім», – відповіла вона. «Зараз давай поміскуємо, як нам вибратися з цього пекла». Вона допомогла мені підвестися на ноги і підвела до поліцая, який стояв трохи осторонь. «Дядечко», – звернулася до нього, – «пане поліцай, ми не жидівки, ми українки. Опинилися тут випадково, проводжали подруг». «А мені однаково, хто ви?» – буркнув він, відвертаючись від нас. «Як прийшли проводжати жидів, то й подихайте разом з ними». Ми занурились у натовп, ухиляючись від ударів. І я раптом геть до всього збайдужила. Хай буде те, що буде. Мабуть, така вже моя доля. Та Мурка не покидала свого наміру. Вона знову вигулькнула з людського натовпу, тягнучи за руку і мене з собою. На німців не було надії, тож вона подалася до поліцая, який був на вигляд ніби не дуже суворий, принаймні не так люто лупцював людей. «Он як?» – здивувався він, почувши її слова. «Ну гаразд, дівчата, спробую вам допомогти». Підійшов до купки німців, що стояли біля легковика, куди солдати зносили коштовності, вилучені у приречених євреїв. Пояснив їм, хто ми такі і як тут опинилися. Німець спитав наші прізвища. Я назвалась своїм – Малинська. У Мурки також було слов'янське прізвище – Суходольська. Вона була єврейкою тільки по матері. Батька ж її, українця, мобілізували на фронт, а сім'я залишилася в окупованому місті. Німці повірили нам, заштовхали в машину і на Лук'янівці випустили. Так я повернулася з того світу. Подальшу свою долю також довірила вирішувати Мурці. На хуторі за Києвом мешкали родичі її батька, тож ми і рушили до них. Там я й прожила аж до звільнення Києва. Розділ 29. Дядько Оникій. По сусідству з тіткою Вірою жив сільський староста. Хата його стояла через вулицю. Звали того дядька Оникієм. Коли і як його обрали старостою, не знаю. Мабуть, тому, що був він людиною надійною, гарний господар, трудівник, сім'янин, мав трьох діточок, усі дівчатка. Найменше знайшлася невдовзі до початку війни. Коли ми з братом прибули в село, їй було не більше 3 років. Дядька Оникія не мобілізували на фронт через якусь недугу. Односельці, судячи з усього, поважали його, тому й висунули старостою з приходом німців. І він теж поважав односельців. Коли раз по раз у село приїздили набирати робочу силу до Німеччини, він умудрявся дізнаватися про це заздалегідь і попереджав молодь. Дівчата і хлопці тікали до родичів в інші села або переховувалися в погребах. Якось увечері він завітав до нас у хату. Посидів для годиться, погомонів про все і те з тіткою Вірою, а потім, уже йдучи додому, проказав: «Вірко, німці в селі влаштовують пересувну військову кухню. Не знаю чому, але обрали для неї
Він уже дорослий. Все може статися. До того ж, днями у селі забиратимуть молодь до Німеччини. Принаймні, є такі чутки. А оцей менший, показала на мене тітка, що з ним робити? Дядько Никій погладив мене по голові і посміхнувся. А кому він потрібний? Ще й такий рудий. І пішу. Уранці Відько кудись чкурнув. Нікому нічого не сказав, просто зник і все. А вдень і справді до нас приїхала пересувна військова кухня. Її встановили у садку. Двоє солдатів на чолі з офіцером обслідували нашу хату, обійшли кімнати, все оглянули, наказали звільнити сіни і світлицю, а нам з тіткою перебратися в кутову кімнатку, де ми зрештою і мешкали. На хвірці і вхідних дверях до хати крейдою написали жирно щось по-німецькому. Не знаю, що те означало, але місцеві чомусь почали обминати наше подвір'я. Мабуть, тому що теж не розуміли, що написано на хвірці і на дверях, однак бачили, що написано не по-наському. Розділ 30. Грибники. Стояли погожі осінні дні. Жовтень був у розпалі. Мідне листя дерев аж зеленчало, спадаючи на землю. Блакитне небо, прозоре повітря, ласкаві сонячні промені. Вискочиш уранці з хати в садок, ну просто рай. Проходячи вулицею, дядько Оникій підкликав мене до себе і стиха проказав. Підеш на ту ділянку в полі, де буряки. Там з учора дещо залишилося. Набереш торбину тітці Вірці. Тільки дивись, щоб тебе ніхто не побачив. І пішов далі. Я тихенько дризнув у поле і невдовзі приніс тітці кілька десятків цукрових буряків. «Ти ж моя дитинко», – розчулилася вона. «Хто ж це тебе напоумив?» Я нічого не сказав їй про дядька Оникія. На обід вона спекла пироги з буряками і калиною. Замість борошна перемолоте на крупорушці зерно кукурудзи наполовину з картоплею. Але було дуже смачно. Обідав з нами дядько Оникій. Дружина його, тітка Оксана, подалася з дітьми кудись на хутір провідати свою матусю. А десь по обіді з'явилася двійка німців-кухарів, що вже оселилися в нашій хаті. Возили казани з їжею годувати солдатів, що обслуговували літовище неподалік. І оце повернулися. Загнали на подвір'я свою кухню з казанами і, посміхаючись, покликали тітоньку Віру. «Ком, ком, матка!» В руках у них були каски з грибами. Мабуть, їхали з літовища лісовою смугою і назбирали поганок і мухоморів. Тонконогі зонтики з червонястими в білих плямочках голівками, певно, привабили їх. І вони нагребли цих поганок аж дві металеві каски зверхом. Тітонька Віра вийшла на подвір'я і ніяково проказала. «А й справді красиві, тільки їсти їх не можна». Нікс розчепірила губи і затулила їх долонею, показуючи, що це не їстивні гриби. Німці, солдати-кухарі, були ще молодими і звалися обидва Гансами. Один білявий, а другий – ну такий рудий, як пізній гриб-лисичка. Рудий Ганс зайшов до світлиці і висипав гриби на стіл. «Фюр діх!» – ткнув пальцем на тітку. І показав – приготуй. «Та ви що?» – вигукнула тітка, дивлячись на них переляканими очима. І додала єдине, що знала по їхньому – «Нікс! Нікс! Вони ж отруйні!» «Готуй, готуй!» – наказав жестом другий Ганс і поклав руку на автомат, що висів у нього на грудях. Мовляв, роби, що тобі кажуть.
і прочитала одне й те саме, не знаючи, що робити. Рудий Ганс стояв на порозі сіней і суворо наполягав: «Готуй!» «Шнель, матка, шнель!» – націлив на неї автомат. Тітка Віра схаменулася і побігла на кухню. Принесла з кімнати гриби, висипала їх у велику миску, залила водою з цебра, почистила і, не тямлячи, що робить, повторювала: «Ой, людоньки, що ж це буде? Що ж це буде?» У грубі горіло. Тітка підкинула туди ще дров, переклала гриби в чавунний горщик, залила водою і поставила на вогонь. «Що ж це буде? Що буде?» – шепотіла вона, стоячи біля печі. Рудий Ганс чатував біля дверей, не відводячи від неї автомата, і весь час посміхався, майже реготав. Раптом тітка перевела погляд на мене і закричала: «А ти чого стоїш, мов задубілий? Біжи мерщій до дядька Оникія, може він допоможе!» Я зірвався з місця і побіг до старости, який лише десь півгодини тому пішов від нас. Невдовзі ми з ним повернулися. Дядько Оникій почав був щось доводити німцям, жестикулюючи руками, бо німецької теж не знав, лише окремі слова. Однак Ганси наполягали на своєму. «Готуй!» – наказували тітці, тримаючись за автомати, і відверто сміялись. Дядько Оникій спробував був вийти з хати, але Рудий Ганс ухопив його за плече і велів сісти до столу. Староста, звичайно, підкорився і здивовано подивився на мене. Я заплакав і вишмигнув на двір. Потім повернувся і закляк у сінях. «Принеси з криниці ще води», – наказала мені тітка, трохи заспокоївшись. Я побіг по воду, тремтячи з переляку. Вулицею якраз йшла тітка Оксана, дружина дядька Оникія. Поверталася з дітьми від матері. «А мій, певно, у вас?» – запитала мене. «Щось сталося? Німці назбирали поганих грибів і хочуть їх з'їсти», – пояснив я зі сльозами на очах. Дядько Оникій доводив їм, що ці гриби отруйні, та вони не зважали на це і наказали йому теж сісти до столу. «Що ж тепер буде?» – повторив я слова тітоньки Віри. Тітка Оксана перехрестилася, наказала дітям іти додому, а сама подалася до нашої хати. Гриби у глечику все варилися і варилися. Тітка Віра тричі прокип'ятила їх і злила воду. Відтак висипала на велику сковорідку, накришила в неї цибулі і стала смажити. Робила все це механічно, наче не розуміючи, що відбувається. А на порозі і досі стояв усміхнений Рудий Ганс, затиснувши в руках автомат. Нарешті тітка розклала смажені гриби у дві миски і проказала: «Біттер, тільки у нас таке не їдять!» І знову зайшлася сльозами. Рудий Ганс, усе ще посміхаючись, підійшов до неї і підштовхнув її до столу, де сидів дядько Оникій. «Фюр діх!» Мовляв, їжте самі. Дядько Оникій підвів на нього здивовані очі. «То це нам?» «Я-я, фюр діх», – повторив німець і голосно зареготав. «Шнель, шнель!» – знову поклав руку на автомат. Перелякана тітка Оксана вибігла на вулицю. «Ой, людоньки, рятуйте!» Дядько Оникій перехрестився, підібрав дерев'яною ложкою кілька смажених грибів і підніс до рота. Повільно пережував і проковтнув. Дивлячись на нього, те саме зробила і тітка Віра. Вони спорожнили миски, підвелися за столу і сіли на лаву, дивлячись одне на одного. Що тепер з ними буде? Все скінчилося гаразд. Назавтра вранці, вирушаючи на аеродром, Рудий Ганс поплескав по плечу тітку Віру і з усмішкою проказав: «Ален гуд, матка, ален гуд!» Для нас так і лишилося за...
Розділ 31. Матуся повернулась. Ночі ставали дедалі тривожнішими. На небокраї раз по раз спалахували постріли гармат. Було видно, як пролітали то в один, то в другий бік зграї вогняних куль. Часом подовгу тявкали десь зовсім поруч німецькі зенітки, намагаючись влучити в поодинокі радянські літаки-розвідники, що все частіше з'являлися в небі. Відчувалося, що окупації настає кінець, наші війська підходять до Києва. Вранці мене розштовхав Відько. «Прокидайся», – прошепотів мені на вухо, – «і мерщій до дядька Оникія». «Що сталося?» – неохоче просупів я з просоння. Не хотілося так рано підводитись, бо вчора аж до півночі спостерігав за перестрілкою потужний гармат. Вони обмінювались залпами десь так далеко, що навіть не було чути вибухів. За хвилину я несміливо прочинив двері в хату дядька Оникія і одразу ж потрапив у обійми ніжних маминих рук. «Синочку, ти живий?» – проказала вона і заплакала. Я теж не стримався і захлюпав носом. Мати дуже змінилася. Схудла, захляла і посивіла. На обличчі з'явилися зморшки, тому виглядала значно старішою. Пригорнула мене до себе і гаряче обціловувала, зрошуючи мої щоки сльозами. Після облави під Фастовом жінок міняв погнали на Житомирщину. Та оскільки мама ледве пересувалась через поранену ногу, її залишили у підсобному господарстві в селі поблизу Брусилова. Господарство годувало німецьку військову частину, що стояла неподалік. Мати працювала в полі, потім купала картоплю в огороді, постійно думаючи лише про одне – як утекти додому. Та не наважувалась на це з кількох причин. По-перше, довго не загоювалося забите коліно, а по-друге, за полонянками наглядали поліцаї. Без дозволу охоронця не можна було навіть вийти із сарая, в якому вони мешкали. Восени рана потроху загоїлась, але військова частина перебазувалася на захід, і маму забрали прислуговувати на кухні. Чистила картоплю, прибирала сміття, мила підлоги. Так тривало, поки не розпочався наступ наших військ. Німці зненацька відійшли, тікали так поспішно, що їм було, звісно, не до обслуги. Покинули на призволяще. Мати скористалася з цього і подалась до Києва. Скрадалася манівцями, аби не наразитися на патруль і не потрапити знову в облаву. Коли дісталась до Києва, він уже перетворився на закрите місто. Пробралася до центру через Борщагівку і рушила до майстерні Петра Івановича. Де ж було ще шукати нас? Мабуть, і цього разу далося в знаки якесь її внутрішнє відчуття. Саме там вона і надибала Відька. Відько з Миколкою Кайлом надумали перейти лінію фронту, яка з кожним днем наближалась, і приєднатися до своїх. Полишаючи Київ, вони домовились зустрітися в майстерні Петра Івановича, забрати якусь зброю, що її там переховували, і вже звідти рушити до своїх, гадаючи, що їх там візьмуть до війська. Час призначеної зустрічі майже збігся з тим днем, коли дядько Оникій порадив Відькові щезнути з села. Відько дістався до Києва і чекав у майстерні Петра Івановича на Миколку Кайла. Аж тут об'явилась мати. Довелося змінити план. Пізно вночі вони з мамою вибралися з міста і попрямували до тітки Віри. Мати знайшла притулок у хаті дядька Оникія. У тітки Віри й досі ночували ганси, тож сільський староста
А потім Відько зненацька знову зник. Попередив лише дядька Оникія, що вирішив таки перейти лінію фронту. Розділ 32. Контузія. На світанку в небі з'явилися літаки з чорними хрестами на крилах. Вони кружляли над селом так низько, що від гуркоту моторів не було нічого чутно. Потім різко здіймалися вгору і жбурляли бомби в усе живе, що з'являлося на вулиці, на худобу, на людей, старців і дітей. Ми забилися в погріб дядька Оникія, тітка Віра, тітка Оксана з трьома донечками і ми з мамою. Вона тримала мене на колінах, раз у раз перелякано поглядаючи на небо, де шугали, мов шуліки, німецькі літаки. Вночі до села заскочили дві вантажівки. На них сиділи радянські солдати. Певно, їхали слідом за військом, везли якесь спорядження чи харчі і збилися зі шляху. Німців у селі було небагато. Двоє гансів з нашої хати і ще п'ятеро. Всі вони з переляку подалися навтьоки до аеродрому, покидавши і свої речі, і пересувну кухню. На аеродромі знялася паніка. В повітря підняли літаки, і почалось бомбування. Загорілося кілька хатин, смолоскипом спалахнули в полі скирти сіна і соломи. За годину-півтори ніби все щухло. Люди повилазили з укриттів. На вулиці лежали трупи. Двоє літніх односельців, аж з протилежного кутка, мабуть, поверталися додому з хутора. І німецький солдат, певно, його побачили з вантажівок наші солдати і пристрелили. А самі подалися наздоганяти військо. Полеглого оточили селяни. Обшукали кишені, зняли ремінь і одяг. Якийсь дідусь намагався стягнути з німця чоботи, коротенькі, жовтого кольору. Такі носили ті, що служили на аеродромі. Труп уже трохи набряк. Німець загинув ще вночі, тож дід побіг по сокиру, і його старенька поволокла мертве тіло до своєї садиби. У небі вже зачувся гуркіт літака, і старі квапились відтяти ноги небіжчика разом із чобітьми, та пілот поцілив бомбу прямо на них. Вирва поглинула обох старих разом з трупом. Я знову шмигнув у погріб до мами. Край дороги лежав невеличкий револьвер. Хтось загубив його під час нічної сутички. Я підхопив його і сховав у кишеню. Літак покружляв над селом, і знов запала тиша. «Вибирайтесь, скільки можна там сидіти?» – зачувся вгорі голос дядька Оникія. «Вірко!» – гукнув він до нашої тітки. «Учора твої ганси натушкували гусей. Довкіл такі запахи, що аж у шлунку свербить. Ходімо, підобідаємо, поки стишилось». Ми перебігли до тітчиної хати. Пахло дуже смачно. Дядько Оникій розкрив казани пересувної кухні і витяг звідти величезною ложкою і досі ще гарячу птицю. Сіли за стіл, але в світлиці було темно. Не встигли розчинити вікониці. Так поспішали ховатися від бомбування. «Біжи, прочини», – наказав мені дядько Оникій. Я вихопився на двір. Підійшов до вікна, скинув довгу штабу і смикнув на себе половинку віконниці. Вгорі загуркотіло, над хатою завис літак. Зовсім низенько так, що мене аж притиснуло повітрям до землі. Я побачив у відкритому віконці літака обличчя німецького пілота. Він був у застебнутому шоломі і в окулярах. Здається, навіть посміхався. Я вихопив з кишені пістолет і поцілився в нього. Натиснув на курок, він клацнув, та постріл не пролунав. У барабані не було патронів. Далі нічого не пам'ятаю. Німець скинув.
і присипало землею. Двері сіней підперло горою ґрунту так, що їх не сила було прочинити. Засипало і віконниці. Жінки в хаті заметушилися, бігали по світлиці, не знаючи, як вибратися назовні. Тільки дядько Оникій не розгубився. Поторсавши рами вікон і зовнішні двері, все зрозумів. Виліз драбиною на горище і заходився розбирати солом'яну стріху. Продірявив лаз і зістрибнув з даху. Побіг до себе на обійстя, приніс звідти лопату, розчистив прохід до дверей і визволив жінок. Хату привалило землею з усіх боків. Там, де колись росла креслата груша, зяла глибока вирва. Обійшли довкіл хати, мене ніде немає. Думали вже, що рознесло бомбою на шматки. Мама спинилася біля горбика землі з протилежного боку хати, де глуха стіна. Скрикнула: «Ой, щось ворушиться!» Коли мене розкопали, я був без тями. Кажуть, тільки шепотів слова молитви: «Господи, спаси мене і матусю! Пресвяті діви Варвару і Катерину, моліться за нас!» Мати підхопила мене на руки, обмила водою з криниці і понесла у погріб дядька Оникія. У небі знову гуркотіли двигуни літаків. Припала до стіни хрестячись. Трохи нижче на приступці прилаштувалася тітка Оксана. Побачивши маму зі мною на руках, підвелася, поступаючись місцем. «Сідай, Марусю, у тебе ж покалічена дитина. Там солія з водою. Напої хлопчика, прополощи йому очі, вони запорошені землею». Стала під стіною, де допіру стояла мама. Десь поруч вибухнула бомба, осколок залетів у погріб і влучив у чоло тітоньки Оксани. Настільки несподівано, що спочатку ніхто цього і не помітив. Троє її донечок залишилися сирітками. Як тільки в село прийшли визволителі, дядька Оникія заарештували і засудили на 10 років ув'язнення за те, що був сільським старостою і робив людям добро. Розділ 33. Дорога додому. «У нього контузія», – сказав мамі ввечері, убитий горем дядько Оникій. «Несіть його в Кирилівку, там уже наші. Певно, є й шпиталь, тож допоможуть. Тікайте затемно, бо німець чинитиме опір. Завтра може розгорітися бій». Коли стемніло, бомбування припинилося. Дядько Оникій нашвидкуруч змайстрував якісь ноші, мене поклали на них і подалися за лінію фронту в сусіднє село, кілометрів за 10, де вже були наші. Несли мене мати з тіткою Вірою. Дядько Оникій залишився вдома. Треба було відспівати і поховати небіжчицю дружину і дати собі раду аж з трьома дітьми. Найменшенька доня була ще зовсім дитинкою. Час від часу я приходив до тями. Ніч була зоряна, на обрії спалахували рухливі кульки громовиць, то стріляли катюші. «Але чому не чути вибухів?» – дивувався я. «Невже беззвучні постріли? Чи я оглух? І взагалі, де я? Чому довкола ніч?» Хотів гукнути, скрикнути, запитати, однак не міг ані поворухнутися, ані подати жодного звуку. Голос був непідвладний мені, губи наче заніміли. Збагнув це і знову втратив свідомість. Прокинувся від якогось гуркотіння. Отже, до мене повернувся слух. Але вимовити і слова не міг. Жінки зупинилися перепочити, опустили ноші на землю. Я відчував запах зелені. Проїхала вантажівка, американський дур.
сиділи солдати і тихенько наспівували. «Що стоїш, качаєсь, горькая рябіна?» Обігнали нас і зникли вдалині. Запах зелені задурманив мене. Побачив лише в небі вогники літака. Він рухався невисоко, певно спостерігав за місцевістю. Розвідник. Пролетів у тому ж напрямку, куди проїхала машина. Пролунав вибух, мабуть, німецький літак скинув бомбу. І я знову знепритомнів. Очуняв від прохолоди. Мене оповила волога. На землю випала передсвітанкова роса. Чимось смерділо, наче смаженим м'ясом. Я лежав на ношах у траві. Поруч не було нікого. Повів очима вбік і побачив обгорілу вантажівку, ту, що донедавна обігнала нас. На ній ще спалахували червонясті іскорки вогню. Здіймалися важкі клуби густого смердючого диму, а коли вітерець роздирав їх, проступали людські кістяки, що схилялися один до одного. Літак скинув запальну бомбу на вантажівку з солдатами, і ті навіть не встигли зіскочити з кузова. Я знов розтанув у забутті. На світанку мене розбурхав мамин голос. Поруч неї стояли двоє солдатів у радянській формі, з погонами у пілотках із п'ятикутною червоною зіркою і з автоматами в руках. Автомати якісь дивні, не такі, як у німців, з круглими обоймами і дерев'яними прикладами. «Ось він, мій рідненький», – нахилилась до мене мати. «Оце й мої документи, паспорт і посвідка», – показала на білий вузлик з паперами, що лежав у траві біля нож. А сталося ось що. Мати з тіткою Вірою зупинились перепочити. Поклали ноші на землю і присіли поруч. Аж тут німецький літак, повертаючись назад, мабуть, таки побачив вантажний дойч, що їхав із замаскованими фарами, і скинув на нього запальну бомбу. Машина враз спалахнула, і обрискана розрідженим вогнем миттєво перетворилася на величезне вогнище. Люди горіли на очах. Вражені тим, що сталося, жінки мало не хибнулися розумом, покидали все, що було у них в руках, і з криками побігли, куди очі дивляться. Так дісталися до Кирилівки, самі не свої, переполохані, напівбожевільні. Там їх затримав військовий патруль, порушили лінію фронту. Доставили до командира, вислухали, заспокоїли, наштрикали ліками. І тільки тоді жінки згадали про мене, адже на ношах була контужена дитина. Кинулись були назад, та їх не пустили. Прибув офіцер СМЕРШу, якийсь майор П'янков. Допитав, хто такі, звідки, що сталося, і як вони опинились тут. А потім заявив: «А може ви німецькі розвідниці? Чим доведете, що вас не послали щось вивідати? При вас же немає жодних документів». Тітка Віра не могла збагнути, про що власне йдеться, іначе одоріла, гучно зареготала. «Та зрозумійте ж, серед поля на ношах лежить скалічене дитя. Ходімо, покажемо». «Нікуди я з вами не піду», – категорично проказав майор. «Ви перетнули лінію фронту, а перебіжчиків з окупованої території ой як багато. І не всі вони йдуть до нас із добрими намірами. Одно слово, треба вас перевірити». Тут не втрималася моя мама. Впала навколішки, підповзла до майора і почала цілувати його лискучі чоботи. «Повірте мені, там помирає мій найменшенький синок. Я зроблю все, що накажете, тільки відпустіть мене до нього. Слово честі, я повернуся. Йому потрібна медична допомога. А тоді вже робіть зі мною що завгодно».
Якщо там не виявиться ні вашої дитини, ні ваших документів, вас на місці розстріляють. Чи ви згодні? «Дай вам Бог здоров'я, товаришу начальник», – звела вгору руки матуся. «Якщо мого сина немає, навіщо мені те життя?» На світанку мати в супроводі двох озброєних солдатів подалася шукати покинуту в паніці серед поля дитину. І знайшла мене. Шпиталь містився у приміщенні колишньої школи. Мене там протримали недовго. Я лежав у коридорі на мішковій розкладайці з дерев'яними окрайцями. Поруч сиділа мама. За стінами в палатах стогнали поранені бійці, і я почувався гордовито. Ну, майже справжній вояк. Військовий лікар дядько Костя оглянув мене, зробив уколи, перев'язав пошкоджену ногу і сказав мамі: «Звичайна контузія. Треба б хлопчика підгодувати, він дуже виснажений. Але це вже як випаде. Мова до нього повернеться, спочатку, можливо, заїкатиметься, та згодом це мене. Трохи недочуватиме на праве вухо. Праве око теж пошкоджено. Варто б показати його окулістові, та в нас таких немає. Головне, що вижив, а далі життя покаже». І ніби вибачаючись, додав: «Наш шпиталь пересувний, завтра рушаємо далі. Я чув, ви з Києва. Київ уже звільнили. Вранці у тому напрямку виїздить наша машина. У кончу заспу. Там точилися бої і є серйозно поранені. Можемо вас підкинути». 7 листопада ми вже були у Києві. На вулицях жодної душі. Довкола тиша, наче в підземеллі. Похмуре пообіддя, куриця мжичкою. Простуємо вниз Софіївською вулицею. Я лежу на ношах, що їх змайстрував дядько Оникій. Несуть мене мама спереду і тітка Віра позаду. Під ногами бруківка, вкрита скляними друзками. На вікнах довколишніх будинків жодної шибки, як у 41-му, після того, коли підірвали Хрещатик. Спускаємося до майстерні Петра Івановича. Де ж іще зупинитися? На розі Думської площі стоїть радянський солдат з гвинтівкою, вартовий. «Як тут, не стріляють?» – запитує мати. «Чи можемо ми увійти в будинок?» «А ви місцеві?» – цікавиться він. «А вже ж», – відповідає вона. «Якщо нас грабуватимуть, ви захистите?» Солдат посміхається. «Хто ж вас грабуватиме?» Потім каже: «Не хвилюйтесь, захищу, якщо покличете, а ввечері завітаю провідати».